Ну и еще раз поприветствуем в нашей студии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, добрый вечер. Витаю. Рады приветствовать вас. Ну что, вас поздравляете с новым уже президентом, Олег Валерьевич? Я думаю, что вы треба... радуетесь? Ці американці хай вирішують, чи вітати їх, чи не вітати. Це справа Америки. Нам, українці... Ну, может, вам сотрудничать служите? Так, я сподіваюся, що на відміну від президента Обами, який за 8 років свого президентства жодного разу не знайшов можливості приїхати в Україну, президент Трамп знайде цю можливість, адже Україна це велика країна, це стратегічна країна не лише для Європи, а для всього світу. І я переконаний, що президент Трамп знайде можливість приїхати в Україну, ми його вже запросили. Якщо не приїде до Порошенка, ну приїде тоді до мене. Коли мені розказують про те, що Трамп домовиться з Росією, скасує санкції, ще що-небудь, ну давайте не поспішати з висновками. Не треба ідеалізувати адміністрацію Обами. Хіба не президент Обама накладав вето на рішення про надання Україні зброї? Хіба не адміністрація Обами мляво реагувала, коли російські війська захопили Крим? Адміністрація Обами, країни, яка в 94-му році підписала Будапештський меморандум, де гарантували в обмін на здачу нами ядерної зброї, повагу до нашого суверенітету, давали гарантії недоторканності, гарантії підтримки. А потім, коли агресор Путін захопив наш Крим, адміністрація Обами не наважилась більше ні на що, аніж висловити обурення. А я б на місці президента Сполучених Штатів вивів би в Чорне море чи в Середземне свої лінкори, крейсери із зброєю. І постав би, як колись Кеннеді Хрущову постав ультиматум, або прибирай ядерні ракети з Куби, от я точно такий би ультиматум постав Путіну, або твої зелені чоловічки, і ти прибирайся з Криму, або ми будемо захищати Україну, яку ми гарантували її незалежність і суверенітет. Тому що ми серйозна країна, ми Сполучені Штати, які тримаємо слово, ми взірець дотримання прав людини, поваги до міжнародного права, поваги до загальновизнаних кордонів. І Україна, яка повірила нам на слово, здавши третій ядерний потенціал, ми не можемо зрадити цю країну, ми не можемо залишити її на призволяще з агресії і пустих обурень, і нічого не значащих, ми робити не будемо, а ми будемо діяти конкретно, між до глаз, отак прямо давати. І так, до речі, адміністрація Буша мала зробити 2008 році, коли Путін напав на Грузію. Олег Ильич, на жаль, тоді все панькались, потім на Крим напали, потім далі Сирія. Це називається, із підручників історії, хто вчив історію, чи читав хоча б, це називається політика умиротворення агресора. Ця політика умиротворення агресора 20-го століття Гітлера привела до Другої світової війни і до десятки мільйонів жертв. Українці 10 мільйонів життів віддали за те, що Далладьє, Чемберлен і інші лідери тогочасної Європи хотіли із Гітлером торгувати, заробляти і мати все спільне. Коли мені розказують про те, що Трамп скасує санкції проти Росії за однієї умови, коли Америка перестане бути великою і коли президент Трамп не захищатиме національні інтереси Америки. Давайте конкретно об этом поговорим позже, потому что, ну, эта тема действительно серьезная и следует уделить внимание. Все, что говорит Ляшко, это серьезно. Америка будет вновь великой, мы восстановим величие, славу, богатство, вернем нашей стране мечты. Немного напоминает предвыборную речь, но с другой стороны, первые слова, они такие должны быть, та более вдохновляющие. Та все правильно сказано. Отак український президент має казати. Україна є великою державою. Ми повернемо велич України, ми зробимо її багатою. Ми не будемо ходити ні в кого нічого просити, ми не будемо принижуватися. Ми будемо сильними, нас буде поважати весь світ. Розумієте, професор Преображенський писав, булгаковський герой, розруха не в клозетах, а в головах. От якщо оцей комплекс меншовартості, то біжать на випередки та на ту інаугурацію Трампа, при всій повазі до цього дійства, але це чужа ярмарка марнославства. І завтра на молитовному сніданку, на тому молитовному сніданку будуть молитися за велич Америки. За велич України і українців. Тому що американцям свою роботу робити, а нам, українцям, свою. Ні, так, Олег Ильич, якщо б дійсно поїхати, знаєте, щоб ну, хоч якісь контакти не зовсім наладити, а нащупати хоча б, зробити селфі на фоні там, значить, Трампа, який далеко-далеко і десь там едва проглядається, це друге діло. Не смішіть мене. Ну, під час інаугурації... Так я ж вас не смішу, так колеги по парламенту вас смішать. Ні, це не мене, це вони народ смішать. Під час інаугурації нащупати якісь контакти, знаєте, що таке
таке політика. Це тонше, ніж комар пісяє. Там немає чого нащупати. Це довготривала робота, яка дуже ґрунтовна, розумієте? А коли поїхати, заплатити бабки, щоб заради власного его, заради задоволення, віддайте нужденним ці гроші. Віддайте на армію, віддайте тим, хто їх потребує. Треба до людей, до українців їхати. Трамп куди їхав? Беріть приклад з Трампа. Крутой перець. Їхав до народу. Їхав до людей. Їхав до американців. Я роблю так само. Я замість інаугурації Трампа ту понеділок їду в Ромни Сумської області з МЧСниками зустрічатися, подякувати їм за те, що щодня ризикують своїм життям, рятуючи здоров'я українців, життя українців, майно українців. В той же понеділок я їду на Ладанський завод поштехніки, де хочу подякувати робітникам і розказати, що я для них зроблю, щоб вони мали роботу, щоб вони мали зарплату. Он бачите, що Трамп каже: купуй американське, роби для Америки. Я кажу те саме, купувати українське, робочі місця давати українцям. Коли нинішня влада хоче скасувати мораторій на вивезення лісу-кругляку необробленого, щоб давати робочі місця німцям, австрійцям, полякам, я кажу, що це злочин проти українців, що робочі місця треба давати українцям і вивозять з України не ліс-кругляк, а хай європейці завозять нове, високотехнологічне, сучасне обладнання, ставлять тут в Україні і дають робочі місця. Коли минулого року з України не вивезли 2 мільйони тонн металолому, у цей час наші металурги в Запоріжжі, в Маріуполі, в Дніпрі були без роботи. У кожного з них мінімум по двоє дітей, жінка, яка чекає додому чоловіка із грошима, інакше вона його бачити не хоче, у переважній більшості випадків. Бо любов – це хорошо, а коли є до любові гроші – це ще краще. І тому ми разом із моїми колегами, Віктором Галасюком, він, до речі, зараз хворий на грип, якщо він дивиться наш ефір, я хочу Віктору побажати. Це майбутній прем'єр-міністр при президенті Ляшку Віктор Галасюк, тому я хочу побажати йому здоров'я і одужання. Так от разом із Віктором Галасюком, з іншими моїми колегами, ми втричі підняли імпортне мито на вивіз металолому. Ми обмежили вивіз металолому з України, тому що з України треба вивозити не зерно, не металолом, не необроблений ліс, а з України треба вивозити метал, який оброблений на наших металургійних підприємствах із високою доданою вартістю. З України треба вивозити не зерно, а хліб, а продукти макарони, продукти харчування. З України треба вивозити меблі, торгувати по всьому світу. Отоді буде стабільна гривня, а тоді Україна буде великою, потужною, коли українець матиме роботу, зарплату. Тому, коли ви наїжджаєте на Трампа, не трогайте Трампа, нормальний мужик. Він захищає інтереси Америки, а моя справа – захищати інтереси України. І я переконаний, що ми із Дональдом знайдемо швиденько спільну мову, бо у нас спільне бачення. А не лише однаковий колір галстука. От у мене взагалі ні сумнівів, навіть, що ви друг друга поймете. Ні, ну, тому що, дійсно, слушайте, чоловік конкретний, конкретні тезиси були озвучені. Але, на самом деле, просто зараз, слышиш, Вася, зараз Олег Валерійович зробив подарок прем'єру діючому в день рождения, назвав ім'я, значить, уже следующего прем'єра. Ну, це так, ладно, Володимир Борисович сьогодні день рождения. День рождения, знаєте, да. Так ви поздравили зараз уже його. Я сьогодні привітав по телефону, подзвонив пану Гройсману. Я, до речі, вважаю, що це цивілізована політика. Подивіться, як президент Обама передає владу президенту Трампу. От я вважаю, це неправильна політика, коли нова влада доганяє попередню владу. За умови, звісно, якщо вона не вчиняла корупційні дії. Має бути цивілізована передача влади. Гройсман мій політичний опонент. Він голова уряду, я лідер опозиції. Але я подзвонив, привітав його. Я йому сказав, я повторю, що йому сказав сьогодні по телефону. До речі, він був у колі сім'ї. Я йому сказав: Володя, тобі 38. У тебе попереду все життя. Якщо тобі немає куди їхати з України, якщо Україна для тебе рідна земля, тобі Господь дав можливості в такому юному віці стати прем'єр-міністром. Зроби що-небудь для України. Бо усе в тебе є в житті. В тебе є місія. Став прем'єром, зроби. Я стану президентом, я буду робити для країни. Люди, коли нас обирають, Порошенка, Ляшка, Гройсмана чи ще когось, вони обирають не для того, щоб ми між собою собачились. Їм байдуже, ти при владі чи в опозиції. Люди хочуть, щоб у них була робота, зарплата. Пенсіонери хочуть достойно жити, щоб у них були можливості полікуватися, щоб у них були можливості не жити, як собаки в холодній буці, а опалювати нормально комунальні ці тарифи, щоб онуків радісних, щасливих бачити.
От що хочуть люди. Людям треба просте людське щастя, сімейний затишок, достаток, невеликі якісь гроші. Вони ж не кажуть, дайте нам по мільярду. Вони ж не кажуть, ми хочемо, як ота баба в розбиту корита царицею морською. Люди хочуть небагато, жити достойно в своїй рідній країні. І завдання того, кого обирають люди, забезпечить ці умови. Каждый хочет счастья. Это объединяет и Ляшко, и Голованова, и Трампа. Всех нас. Все мы хотим счастья, правда? Нет, я хочу большого счастья. Ну, Олег Валерьевич, это... Кто бы сомневался. Ну, мы поговорим о большом-большом счастье, американском, да, Вася? Да, точно. Я все-таки пропоную, давайте мы про великое украинское счастье говорим. Мы в контексте, параллели. От бачите, друзі, вибачте, Голованов, ви кажете, Вася, я не можу до нього так звернутися в ефірі. Пане Голованов, от коли ви говорите про велике американське щастя, ми вже зразу з вами тут демонструємо комплекс меншовартості. Американці не говорять про велике українське щастя, вони говорять про себе, про свої проблеми, а ми повинні говорити так, про свої проблеми про наше щастя. Хто зробив Україну об'єктом мирової політики? Це ж не ми, точно. Об'єктом усі ті, хто на переговорах демонструють комплекс меншовартості, гнучки спини, хочуть усім сподобатися, замість того, щоб жорстко відстоювати національні інтереси України на будь-яких переговорах. Якби я сьогодні був на місці президента Порошенка, якби люди не зробили такої помилки, обравши Порошенка 2 роки тому, то я б всім нашим партнерам сказав, дорогі друзі, меморандум ви підписували? Підписували. Ви виконувати його збираєтесь? Якщо ні, Україна виходить із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Дорогі партнери, ви Греції, нашим друзям, грекам, 9-мільйонній країні, ви за 2 роки скільки допомоги фінансової надали? Майже $500 мільйонів. А нам скільки? $1 мільярд. І за $1 мільярд ви хочете, щоб я до 70 років підняв пенсійний вік, продав землю, продав душу і продав українську пісню. Вибачте, я вам цього не зроблю. Тому що в мене є 45-мільйонна нація, яку я маю захищати. Не ваші інтереси, а інтереси тих людей, які за мене голосували. Тому, коли ви поважаєте Україну, коли ви підтримуєте українців в їхній боротьбі, дайте нам фінансову допомогу, дайте нам військову допомогу, підтримайте нас проти агресії. Оце буде ваша конкретна допомога, а не всі ваші обурення і занепокоєння, які, як зайцю, стоп-сигнал. Ви знаєте, для того, щоб так з нами общалися, для цього наші decision-мейкери українські повинні сказати то, ну, не то, что сказать, то, что говорить они умеют, а должны мыслить вот так, как мы сейчас вам скажем, вот опять-таки, America first, да, вот Америка прежде всего, так Дональд Трамп заявил, и заявил он о том, что все стратегические решения новой администрации Белого дома будет принимать только с учетом интересов собственных граждан. Від сьогодні і надалі буде нова стратегія управління країною. Від сьогодні і надалі інтереси Америки понад усе. Сполучені Штати в першу чергу. Кожне рішення щодо торгівлі, податків, закордонних справ буде прийматися на користь американських робітників та американських родин. Абсолютно правильна позиція. Я так само наполягаю. Коли нам розказують про те, що, наприклад, вивезення з України необробленого лісу протирічить угодам міжнародним, які уклала Україна, то я кажу, а для чого нам такі угоди? Для чого нам міжнародні угоди, які в українців забирають роботу і зарплату? Значить, всі ці угоди мають бути розірвані. Угоди міжнародні треба підписувати лише за умови, якщо вони дають можливість нам заробляти, якщо вони захищають національні інтереси України і якщо вони не грабують українців. А якщо я, відповідно до угоди з Євросоюзом, маю вивезти необроблений ліс, забравши в українців роботу, забравши можливість моїм українцям годувати своїх дітей, до чорта такі угоди, розірвати в одну хвилину. Трамп, як президент Сполучених Штатів, захищатиме виключно інтереси Сполучених Штатів. В інтересах Сполучених Штатів незалежна сильна Україна. Ніхто Україну не розміняє, якщо ми самі її не розміняємо і не здамо. Ні Трамп, ні Обама, ні Меркель, ніхто інший не буде захищати Україну, якщо ми самі її не будемо захищати. Коли весь світ побачить, що ми боремося, що ми стоїмо, що на відміну від Чехословакії, яку розміняли Великобританія і Гітлер, і захопили маленьку Чехословакію, і та здалася, українці не Чехословакі, українці не здаються. Навіть якщо нас весь світ здасть, ми будемо боротися. Але я переконаний, що цього не станеться, тому що в інтересах Америки сильна, незалежна Україна.
Крапка. Тим більше подивіться, самі росіяни вже чуманіють від того, що переміг Трамп. Тому що насправді Трамп – це не Обама. Республіканці завжди критикували Обаму і його адміністрацію за ялову позицію, за неадекватну позицію відносно відбиття реагування на російську агресію в Україні. Кульгава качка. Абсолютно правильно. Республіканці, вони набагато жорсткіші. Трамп – це республіканський представник, хоча він не питомо їхній, хоча він, як кажуть, туди інтегрувався, але всі навколо нього і більшість в Сенаті і Конгресі – це республіканська, яка завжди підтримувала Україну. Тому я не бачу жодних проблем у тому у майбутній підтримці Сполучених Штатів. Але я ще раз хочу сказати українцям, коли ми говоримо про санкції, антиросійські, це все другорядні речі. Найважливіша річ – це те, що ми робитимемо тут, всередині країни. Як ми ставатимемо сильними, як ми себе поважатимемо, як ми будемо себе подавати всьому світу. А все інше – то другорядне. Бо жодні санкції нам не допоможуть, якщо ми будемо слабкі. Якщо ми не будемо відновлювати економічне зростання в країні. Якщо ми не використаємо ці санкції як один із інструментів для розвитку національної економіки і виробництва. У тому числі співпраця з міжнародними організаціями. Але не по тому шляху, по якому пропонує уряд. Продати землю, підняти пенсійний вік, підняти тарифи і цілий ряд інших абсолютно драконівських і невиправданих рішень. Тому що ми просимо мільярд доларів кредиту в Міжнародному валютному фонді, а у нас на митниці мінімум 3 мільярди доларів можна додатково набрати в рік, якщо перекрити контрабандні джерела. Ми просимо якийсь там копійчаний кредит в Міжнародному валютному фонді, замість того, щоб самим, радикально змінивши монетарну політику Національного банку, дати дешеві кредити національному виробнику, який буде створювати додану вартість, замість того, щоб впроваджувати масштабні інфраструктурні проекти, які задіють, як ви порівнюєте все з Америкою. Я вам наведу порівняння з Америкою. Велика депресія, коли президент Рузвельт долав цю велику депресію за рахунок масштабних інфраструктурних проєктів, будівництво доріг, будівництво житла, будівництво гідроелектростанцій і так далі. Чому ми цього не робимо? Чому у нас уряд і президент во главу угла ставлять приватизація, дерибан, дерегуляція. Дерегуляція для бізнесу і розкажуть допомога бізнесу. Да, дерегуляція для бізнесу – це 5% те, що йому потрібно. Головне, що треба бізнесу – це щоб в людей були гроші. Тому ми наполягаємо радикально піднімати доходи українців. Бо коли в людей нема грошей, він не піде в магазин, не купить товар. Якщо він не купить товар, бізнес не буде працювати на склад. Якщо Гонтарева, борючись з інфляцією, вилучатиме кошти з економіки, позбавлятиме можливість бізнес брати дешеві кредитні ресурси, у нас не буде економіки. Якщо Укрзалізниця вп'яте за останні 2 роки підніматиме тарифи, знову на 25% на вантажні залізничні перевезення. Що таке підвищення тарифів? Це збільшення собівартості української продукції. А якщо сюди додати до підвищення тарифів на залізничні перевезення, підвищення вартості електроенергії, відсутність можливості для наших виробників брати довгі і дешеві кредити, оце все вкупі призводить до того, що ми стаємо неконкурентоспроможними на зовнішніх ринках. Яким чином ми можемо утримувати нашу валюту, якщо ми не продаємо товар за кордон? Якщо у нас у структурі експорту 90% це сировина, яка залежить від цін в Китаї і так далі. Тому ми повинні не сировину продавати, а ми повинні продукцію продавати. А для того, щоб продавати продукцію, держава, уряд, президент і компрадорська парламентська більшість повинні створювати умови для розвитку національного виробництва. Бо від цього виграють усі. У першу чергу українці, які мають можливість працювати, заробляти і годувати свою сім'ю. Коли Трамп говорить про те, що Америка буде великою, Америка буде великою за однієї умови. Коли американці матимуть роботу достойну, достойну зарплату. Так само Україна буде великою, коли українці матимуть роботу і зарплату. На жаль, політика, яку проводить нинішня влада, це політика протилежна. Це політика перетворення України на сировинну колонію, на бананову республіку. Тому що вони розказують, що від нас вимагають
допомагають європейці. Я з великою повагою ставлюсь до європейців. Але українці не менші європейці, ніж ті європейці, що сидять в Брюсселі. І не треба нас тримати за папуасів. І ставити нам умови, коли мій земляк чернігівський, Міклухо Маклай, у папуасів вимінював золото на дзеркальця. Так от не треба в нас вимінювати нашу землю, наш ліс, наш пенсійний вік на кредити, які ми завтра не зможемо чим повернути. Тому що наші онуки і правнуки не зможуть повернути ці кредити. Тому щоб Україна стала великою, треба радикально міняти економічну політику, монетарну політику, приводити до влади тих людей, які знають, що треба для нашої країни.